На майстер-клас прийшло п'ятеро тернополянок. Майстриня Ольга Щедріна показує, як з'єднувати фрагменти вовни методом сухого валяння. Перголочку трошки постукати з різних сторін, щоб утворилася така ця... Твердуйка. Не тверда, ні, нам не треба зараз дуже твердої, нам треба просто, щоб воно купки трималося. Майстер-клас для людей похилого віку Ольга Щедріна проводить втретє. Каже, великодні зайці будуть різнокольорові, на їх виготовлення достатньо години. В нас на Україні символом Пасхи є курчатко, а сьогодні ми вибрали європейський символ зайчика. Для того, щоб зробити таку невеличку таку іграшку, сувенір зайчика вовною, потрібна шерсть. Натурально, це є овеча австралійська шерсть. Потрібен такий інструмент, голочка, це спеціальна голочка з зубчиками. Кожна людина підбирає кольори зайчика, кожна людина підбирає індивідуально. Тернополянка Марія Камінська раніше працювала кондитером, зараз на пенсії. Що мені дуже цікаво. Цікава ця робота, так само знати, як це робиться, і передати досвід своїм внукам. Ну і теж спілкування, спілкуємося ми всі однакового віку. Майя Черник для виготовлення великоднього зайця обрала голубу шерсть. Я вже зробила основу, я так думаю, що це буде тут зайчик, а зараз будуть його щічки, може, чи це буде щічки, носик, мордочка, такі от частини будемо додавати сюди, щоб щось на щось було подібне. Поки що тільки основа. Кому подарую? Ну, подарую хіба може вже аж правнукам, якщо народяться, бо внуки в мене вже дорослі. Надія Носик уже другий раз на майстер-класі валяння з вовни показує свого великоднього зайця. Маю божий куточок і поставлю там на божому куточку. Завідувач відділення денного перебування Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування Марія Бісовська розповіла, вони обслуговують 1500 людей пенсійного віку та громадян з інвалідністю. Ці заходи ми проводимо з ними для того, щоб люди не відчували себе самотніми. Заходи такі проводяться кожен день. У нас є розроблений графік, і всі ці заходи, які відбуваються в нашому відділенні, вони безкоштовні. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.